На цю сцену я хочу запросити одразу двох учасників нашого шоу. Стеблівський Владислав і Манько Станіслав, СМТ Шишоки. Як правильно робиться? Валюк, привіт! Привіт всім! Здравствуйте! Тут так все помінялось, йолки-палки! А чи ви на мене подивилися і сказали, тут так все помінялось, йолки-палки? Я не прям на вас, якщо чесно, тут цвіта. Штукатур Моллер постарався. Кошовий похудел, да? Кошовий волос. Прекрасно, прекрасно. Що ви, хлопці, розказуйте. Що робите, чим живете? Та що, роботаємо потихенечку. Допомагаємо, час концерти віддихаємо. Проводимо. Час віддихаємо. Ні, ну, в принципі, я за огород. В анкеті так і написано, чим займаєтесь, професія, та чим займаємось. Ну, не збрехали ж. Не збрехали. Ви на цьому шоу не вперше. Не вперше. Правила ви знаєте. Да. Але це шоу по-новому. На першій хвилині ви можете виграти 2000 гривень. Ми із-за цього сюди приїхали, чесно скажу. У вас буде одна хвилина. Якщо ви готові, ми будемо починати. Ми готові. Зал вас підтримує. Поїхали! Отож, для початку літо, парк, лавочка. Воу! Дівчка! Ля-ля-ля! Дівчка, здрасте! Дівчка, а вашій мамі, случайно, ракушньок не нужен? Нєт, моїй мамі зять нужен. Та йо-моё, куди ти ракушньок, дітя вже не знаю. Слухай, десь під вікнами роддому. Катька! Хто? Нікого, нас обманули! Так, йдемо далі, значить, батько і син на базарі. Так, будь ласка. Папа, купи. Папа, купи. Синок, ти барига, нічого в тебе купляти не буду. Та йо-моё, куди ти ракушньок, дітя вже не знаю. Ну, синок, якщо ти можеш. Дві тисячі гривень. Але взнаю, старий якісний гумор. Ну так ми ж давно й виступаємо. Ну що, продовжуйте, да? Полетіли! Друга хвилина для вас. Let's go! Значить, звичайна київська квартира. Дяні, давайте, трьохкомнатна квартира. Так, все золото я забираю собі, Валера. Всі гроші я забираю собі, Валера. Всю мебель я забираю собі, ухожу, і ти мене більше ніколи не побачиш. Валера! Валера! Валера, де ти ходиш? Нас гроблять, Валера! Так, ідемо далі. Уявіть, жінка Юрчика Ткача заставила його дивитися еротичний фільм. Так, я тут, Юрчик, дивись. Дивись, бачиш, Юрчик, бачиш? Запоминай. Дивись, Юрчик, бачиш, бачиш? Ось таку я собі бесідку хочу. Ладно, Юрчик, відвертайся, будемо спати, давай. Юрчик, закривай той глаз і будемо спати, виключай. Ну яке спать? Може чертежі на бесідку покажу, що я сам роблю? Ну давай, давай. Каже, закривай глаз. Глаз. Це клоп Юрій Ткач, який закриває глаз, коли йде спати. Приносить вам 5 тисяч гривень. Спасибо. Дякую. Спасибо. Можна піти на 10. Ну, звісно, підемо. А що ми їхали сюди? Що? Полетіли. Случай в селі. Мужик, ти не бачиш зоня, то закрий зоня. Ой, вибач, вибач, просто дуже хочу, вибач. Ну це вже дуже смішно. Ну це вже і жизні, знаєте. Хлопці, я вас вітаю. Спасибо, Валюк, спасибо. 8 секунд, це ви майже рекорд встановили. Чи підете ви на 20 тисяч гривень, бо 10 вже є? Звісно, підемо, звісно. Не розумію. Ідемо, Валюк. Отож, у нас в Шишоках, ви знаєте, воспитують дітей трошки по-другому. Так, синок, ось тобі мішок цибулі. Якщо за час не начистиш, я тебе налупашу, поняв? Давай. Поняв. Мішок! Синок, що ти ревеш? Поп, ти мене, походу, налупашиш. Чого? Я мішок розв'язати не можу. Ти серйозно? Так, серйозно, так. А тут вже Леся розкололась.
20 тисяч гривень. Ми вас вітаємо. Дякую, дякую. Скажіть мені, будь ласка, на 20 тисяч гривень в СМТ Шишаки що можна зробити? Ну, заведення купити. Типа туалета, про які ми говорили. Ніфіга собі туалет за 20 тисяч гривень. З дверями. Перед тим, як ви приймете рішення, чи ви забираєте кошти, чи йдете далі, тут у вас в анкеті написано ваші плани після перемоги України. В пупса. Хто пупс? Ну, як думаєте? Пупс, а це друг пупса. А це друг пупса. Да. В пупса. Увага. Женитись на Лесі Нікітюк. Ну, а на що я гроші збираю? У друга пупса провести весілля пупса та Лесі Нікітюк і, відповідно, щоб ми ще тобі заплатили, так? Да? Ну, да. Можемо якраз зараз за 50 домовитися. А де ми будемо жити з тобою? В Шишаках? В Шишаках. Вибач. Де ми будемо жити з тобою? В Шишаках? Уже, походу, нікуди. Ніде. Плани помінялись. Маршрут перестроєний, як то кажуть. Ну що? Давайте пробуємо. Як тільки пупс махне, я запускаю хвилину. Уявіть, якби презервативи продавали на Хмельницькому базарі. Ну прям як на тебе шито, ну. Ну я не знаю. Ну. Ну. Ну а якість? Турція. У мене син вже в таких 2 роки ходить, ну. І що, не дедушка? Не бабушка. Ой, вибачте, жінчина. Нічого страшного. Ну, я, мабуть, похожу, ще пошукаю. Не знайдеш дітськими розмірами на базарі, тільки я займаюся. Пішли, мене там зараз капюшон. О, пішли, пішли, да. Так, ідемо далі. Случай на тросі. Доброго дня, сержант поліції Манько. А що це у вас дитина не пристебнута? О, все нормально, він наказаний. А, тоді вибачте. Да, я поїхав далі. Куди? В слідущу мініатюру. Поїхали! Так, потім. Юра засміявся, це 100%, але хочеться ще на Лесю глянути. У нас є повтор. Рибка Дорі. Ви виграли 50 тисяч гривень! Дякую! Дякую! Раді вас! Дякую! Дякую! Познайомитись, так, дякую! Шишакам привіт! Спасибо всім, пока! Дякую, до бачення! Бомба, бомба. Це що? Це буде на шампанське на свадьбу. Звичайно, хлопцям допоможемо. Ну і дружині віддам. До речі, дружині Марті привіт.